Усім привіт! І сьогодні я вам хочу показати свій щоденний макіяж. Цей макіяж є базовим, тому він може бути як і денним, так і вечірнім. Все залежить від його інтенсивності. Цей макіяж є дуже простим і вкрай універсальним. Він підходить до будь-якого образу, до будь-якого одягу, до будь-якої події, до будь-якої частини дня, щоб його носити. Також він підходить будь-якій дівчині з будь-яким кольором волосся і кольором очей. Даний макіяж, я б сказала, дуже простенький. Для нього потрібно досить небагато косметики. Ось вся моя косметика помістилася ось в таку косметичку. Також ця косметика і включає в себе достатньо бюджетні варіанти косметики. Про всіх них детально я розкажу далі в цьому відео. Розкажу, покажу. Також для цього макіяжу потрібно зовсім невеличка частина кісточок, які також поміщаються в дану косметичку. Тобто, якщо ви багато подорожуєте або ходите в гості, то, скажімо вам, дуже просто буде перевести такий набір косметики навіть для вечірнього макіяжу. Скажімо, це дуже і дуже мало косметики. Щоб зробити вечірню версію, ви затратите максимум 40 хвилин. Це при тому, що денна версія дуже-дуже просто перетворюється в вечірню версію. І також цей макіяж, як і денний, так і вечірній, дуже простий в виконанні. І також він виглядає, скажімо, гарно, акуратно. Я бажаю вам приємного перегляду. Надіюся, вам цей макіяж сподобається так, як і мені, і ви також його будете робити кожного дня, він також стане вашим улюбленим, він також вам дуже і дуже сподобається. Нагадаю, що в описі знаходяться всі продукти, які я використовую, також коротенька інструкція і посилання на інші плейлисти з іншими моїми відео, оскільки на моєму каналі виходять не тільки макіяжі, але й відео із інших категорій. Приємного вам перегляду! Що мені потрібно для щоденного макіяжу, знаходиться в ось цій косметичці. Як ви бачите, косметики для щоденного макіяжу мені потрібно зовсім небагато. До речі, ця косметичка – це сумочка від Oriflame. Як вечірня сумочка, вона мені не підійшла, і я вирішила її використовувати як косметичку. І, до речі, дуже і дуже зручно. Також тут є ось таке відділення на замочку. В сумочці воно, напевно, розраховано як відділення для монет. Я ж його використовую як відділення для ватних дисків і ватних паличок. Макіяж я вже наношу на зволожену шкіру обличчя. Зволожую шкіру обличчя я відразу після вмивання. Після того, як я зволожила шкіру обличчя, я починаю наносити макіяж. Отже, почнемо ми із тонального крему. На кожного дня я користуюся тональним кремом від Max Factor. У відтінку 100, це самий світлий відтінок, це мій улюблений тональний крем, він прекрасно тонує обличчя, практично не сушить шкіру обличчя. Тональний крем я наношу своєю улюбленою кісточкою, це ось така кісточка для тональної основи, вона синтетична. Це моя зі всіх кісточок сама улюблена кісточка. Якщо б мені сказали, яку кісточку я хочу залишити зі всіх, напевно, 50 кісточок, яких в мене є, я б сказала однозначно цю. Це сама-сама найкраща кісточка, найпотрібніша, і мені вона подобається найбільше. Чому? Я вважаю, кожного дня потрібно користуватися кісточкою для тонального крему, оскільки, по-перше, так, тональний крем лягає рівніше, а по-друге, ви не розтягуєте шкіру обличчя. Отже, почнемо наносити тональний крем. Я починаю із чола. Далі я тоную область під очима і щоки, ніс, підборіддя. Я не затоновую губи. В зону навколо очей я наношу
тональний крем на кожен день. На кожен день я також не користуюся коректором. Тобто, якщо в мене є якісь дуже проблемні ділянки шкіри на обличчі, наприклад, прищики великі, або якісь певні висипання, чи чорні цятки, чи веснушки, які проглядають, я їх все одно не затоналюю. Тобто, я, звичайно, накладаю один слой тонального крему, але не більше. Далі я своє обличчя припудрюю, пудрою від Max Factor і великою пушистою кісточкою. Кісточки в косметичці в мене лежать в ось таких чохлах, які захищають кісточку від того, щоб вона не втрачала свою форму. Найбільше я припудрюю Т-зону, а також зону навколо очей. Оформляю свої брови ось таким невеличким, вже дуже-дуже малесеньким олівцем від Евеліни. Він ось такого кольору. Такого коричневого, я б сказала, темно-коричневого. Це мій улюблений олівець цієї марки, він недорогий і він дуже-дуже класний. Я насправді купила вже ось такий новий, дивіться, наскільки він набагато більший від мого. Але цей хоча б насправді пише, що колір є світлішим. Ось, як ви бачите, оце новий, це старий. Колір пише, що світліший, але насправді він є дуже темним. Він майже чорний, хоча пише коричневий. І це вже не перший олівець від Евеліни, що я купляю на заміну ось цьому такому малесенькому і, на жаль, не можу знайти потрібний мені колір, завжди мені не підходить. Цей олівець не розтікається і прекрасно підкреслює брови і має дуже-дуже багато варіацій з кольорами. Тому можу порекомендувати. В мене відтінок той, який дуже хороший, 8К1. Ось так він тут є. Ось його я рекомендую. Якщо ви його знайдете, ну, буде дуже-дуже добре. Він неймовірно хороший. Новий в мене 12Е1. Насправді, я не зовсім до кінця розібралася з їхньою нумерацією, хоча пише, що він, ось як ви бачите, коричневий. Ну, насправді, малює він, скажімо, не зовсім коричневим. Він, скажімо, проводить таку досить чорну лінію. Отже, я малюю свої брови ось таким олівцем і розтушовую ось такою кісточкою. Як ви бачите, в моїй косметичці знаходиться декілька кісточок. Зовсім без кісточок я обійтися не можу. Переходимо до макіяжу очей. Я беру свої розсипчасті чорні тіні. Це чорні тіні від марки Єва. Вони насправді були пресованими, але згодом вони в мене розбилися і я їх пересипала в ось таку баночку. Вони дуже-дуже насичені, не осипаються, тримаються практично весь день без бази під тіні. Гарно дуже лягають на око і при тому, скажімо, досить дешево коштують. І доступні практично в будь-якому, скажімо, такому звичайному магазині косметики. Щоб нанести ці тіні, мені буде потрібна кісточка. Я буду використовувати ось таку велику кісточку. Вона така посередині, скажімо, гостра, по бокам вона зрізана, вона досить широка, пушиста і натуральна. Тіні дуже і дуже насичені, тому контролюйте кількість тіней, які ви наносите на повіки. Також плюсом цих тіней є те, що
вони саме чисто чорні, такого чорного насиченого кольору, не асфальтового, не сірого, що найчастіше буває із чорними тінями, не віддають в синій відтінок, відтінок, скажімо, таких синяків. Вони справді чисто чорні, такі глибокі, чорні, насичені. І ще мені подобається те, що в них немає перламутру. Оскільки я не люблю перламутрові тіні ніякого кольору, чорного тим більше. Показую всі продукти, якими я користуюся, оскільки я пробувала користуватися різними продуктами, і, скажімо, ці вже, скажімо, зафіксувалися у моїй косметичці. Вони справді найкращі по стійкості, по ціні, по результату, ну і по місцю, яку вони займають в косметичці. Для мене дуже важливо, щоб макіяж на кожен день займав, косметика займала дуже-дуже мало місця, оскільки вона їздить разом зі мною, і я не можу собі дозволити возити її надто багато. Я користуюся лише двома відтінками. Це чорний і темно-коричневий. Темно-коричневий я наношу лише для того, щоб надати глибину оку. Тут є, скажімо, ось такі 4 базових кольори. Мені дуже-дуже подобається. Це Ruby Rose номер 1. Скажімо, ось такої листочком, скажімо, буде такі тінюшки в упаковці листочком, в коробочці листочком номер 1. Мені вони подобаються, як я вже казала, результатом, які ти отримуєш після їхнього нанесення. Також мені подобаються вони ціною, також вони мені подобаються розміром і те, що в них є базові кольори. Але мінусом є те, що вони мають такий, скажімо, невеличкий перламутр. Ну, не зовсім мінусом, але, скажімо, таким. Я не сильно це люблю. Тому мені воно швидше не подобається, ніж подобається. Також для нанесення цих тіней я буду використовувати уже меншу круглу ось таку кісточку. Вона практично зовсім-зовсім малесенька. Це натуральна кісточка, кругла така. І буду я використовувати. Зазвичай я використовую любий із 3 оцих темних відтінків. Сьогодні я буду використовувати ось цей самий-самий темний. І буду я його наносити уже на нерухому верхню повіку, щоб, як я вже казала, надати глибину оку. Наношу на нижню повіку. Далі я висвітлюю свої очі, щоб вони не виглядали такою темною плямою, з синцями такими, щоб вони не були, скажімо, занадто такими насичено чорними, дуже темними. Я їм надаю, скажімо, такого блиску, сяєння і чуть-чуть світлого кольору. Висвітлюю я двома способами, в залежності, куди мені потрібно йти. Якщо макіяж денний, я висвітлюю ось таким білим олівцем. Якщо ж макіяж вечірній, і мені потрібно йти в другу половину дня, я висвітлюю ось такими тінями, що я показувала раніше, ось цим самим-самим світлим кольором. Це коли мені потрібно йти десь в другу половину дня, або мені потрібен вечірній макіяж, або мені потрібно більш насичений макіяж, тоді я використовую для висвітлення ось такі світло-коричневі тіні. Якщо ж макіяж денний, або роблю я його зранку, я висвітлюю його ось таким білим олівцем. Білим олівцем від Golden Rose у відтінку 312. Прекрасний олівець, цей олівець білий, він дуже насичений, дуже м'який, він прекрасно малює, він великий, він бюджетний. Це дуже-дуже хороший олівець, скажімо, за дуже-дуже достойну ціну, він мені дуже подобається. Це, я б сказала, один з найкращих олівців. Він, скажімо, невеличкий, але при тому його надовго вистачає. Можу його порекомендувати, один з моїх найулюбленіших олівців. Область під бровою. І дуже добре розтушовуємо, що білий колір, що коричневий, ми дуже-дуже добре розтушовуємо. Також ми висвітлюємо куточок ока і нижню, чуть-чуть нижньої повіки. В щоденному макіяжі я не висвітлюю верхню частину скули, оскільки, по-перше, це перевантаження косметикою,
А по-друге, моє лице і так занадто світле, і додаючи ще світлого кольору, вже, скажімо, все виглядає як в білосніжки. Далі я обов'язково кожного дня підкручую свої вії за допомогою ось такого станочка для підкручення вій. Станочок від Avon, дуже хороший, він не відрізає вії, він дуже добре їх підкручує. Єдиний його мінус – це те, що він чорний і на ньому дуже важко замітити вії, які ось сюди попадають, і ти можеш не побачити, всі чи не всі захопилися вії. Далі я свої вії фарбую тушю ось такою видовжуючою від Oriflame. Далі я підвожу водну лінію чорним олівцем. В мене від Avon Super Shock. Це також мій улюблений олівець у відтінку Black, чорний. Я обожнюю цей олівець. Він згодом починає підсихати всерединці. І, скажімо, сам олівець стає меншим, ніж, скажімо, оця дерев'яна основа. Це, скажімо, його єдиний мінус, і скільки ти його не точи, він, скажімо, ламається, оскільки він випадає сам по собі, так, ось, він насправді в мене дуже великий, якщо ти дерев'яну основу дуже сильно сточиш, він згодом просто-напросто зламається. Ну, але оскільки цей дуже-дуже м'який і дуже, як я вже сказала, насичений, плюс він доступний те, що його можна дуже легко купити, а також він доступний по ціні, поки що я користуюся цим. Собою в косметичці ввожу ось таке дзеркало, воно, скажімо, із двох сторін, одна сторона збільшувальна і одна звичайна. Далі я буду наносити бронзер. Бронзер я наношу завжди, оскільки лице, скажімо, коректувати я люблю, скажімо, робити вилиці особливо мені подобається і, скажімо, надавати лицю трішечки загару, щоб воно не було занадто блідим. Серед бронзера я використовую не сам бронзер, а ось таку темну пудру від Max Factor. Також від Max Factor, як ви вже бачите, третій продукт від Max Factor. Ця марка мені дуже подобається. Дуже-дуже класна пудра. Тут, до речі, є також кісточка. Кісточка, скажімо так. Задумка хороша. Задумка ставимо 5, але за якість кісточки ставимо тверду 3. Вона, скажімо, кусюча, непрактична, оскільки вона ось така кругла, нею вкрай важко нанести бронзер. Ну, така кісточка, плюс коли ти її засуваєш назад в баночку, частина волосків не попадає і згодом вона стає, скажімо, така в різні сторони, тобто ще й естетичний вигляд портиться і ось ці волоски з баночки стирчать. Ну, скажімо, сама кісточка мені не подобається, хоча задумка з кісточкою була дуже хороша. Цей темний відтінок я використовую як бронзер. Для бронзера я використовую ось таку кісточку, також ввожу її в чохлі. І ось так вона виглядає. Це скошена кісточка, це також дуже-дуже улюблена моя кісточка. Вкрай хороша, оскільки вона скошена і нею дуже-дуже легко коректувати скули. Так виглядає сам продукт. Він трішечки з блиском, ну його не дуже видно. Ми наносимо від центра, нижче яблучка, до верху. І добре розтушовуємо. Не забуваємо все-все без винятку дуже добре розтушовувати, щоб ніде не було чітких переходів. Якщо це денний макіяж, я переходжу до макіяжу губ. А якщо це вечірній макіяж, або ж мені потрібно дуже-дуже, скажімо, такий особливий вигляд, чи на якусь особливу подію днем, то, звичайно, я ще прикріпляю накладні вії. В мене ось такі накладні вії. Я їх
трішечки підрізала. Зовнішній куточок вії був трішечки довшим, аніж внутрішній, так як в природньому росту вій. Також я буду використовувати звичайний пінцет і буду використовувати ось такий клей для вій в такій великій упаковці. Клей для вій підсихає, переходимо до макіяжу губ. Найперше, губи потрібно добре зволожити. Серед всіх перепробуваних бальзамів для губ мені подобається ось такий безіменний бальзам для губ. Ну, точніше, не безіменний, з фірми Анжи. Ось такий. Чесно, він продається вкрай в дешевих магазинах, таких як все по 2 гривні, все по 10 гривень. Ну, це найпрекрасніший бальзам для губ, який я пробувала. Його, по-перше, дуже-дуже багато, оскільки він неймовірно довгий. По-друге, він має, скажімо, досить таку оригінальну упаковку чотирикутну. Єдине, що, скажімо, якість упаковки бажала би бути кращою. Також він прозорий і, скажімо, він має, в залежності від того, який колір, має відповідний запах. Звичайно, що запах тримається, ну, скажімо, недовго, там, перший місяць-два, і, скажімо, запах не є такий край інтенсивний і дуже, скажімо, такий неймовірний. Звичайний, скажімо, такий легенький аромат. Також оцей колір, відтінок, який ви бачите на бальзамі, він, звичайно, не передасться на губи. Но цей бальзам просто неймовірно гарно зволожує. Ось в мене, скажімо, виноградний, він йде із вітаміном Є. За винятком того, що він вкрай дешевий, більше мене нічого в ньому не лякає. Чому мене це лякає? Оскільки я боюся, що, скажімо, там, скажімо, додані якісь шкідливі компоненти, оскільки за таку дуже-дуже низеньку ціну говорити за якусь якість вкрай складно. Але якщо в мене губи вкрай, скажімо, в такому занедбаному стані і чи дуже обвітрені, або дуже-дуже потребують зволоження, то цей бальзам, ну, просто номер один, він їх зволожить, як ніякий інший. І, ну, от якось так. І, до речі, фірми Анжель в мене є олівець для губ, він також просто неймовірно прекрасний. Не знаю, як так, що, от, скажімо, така косметика, вона чудова. Пізніше я їх буду фарбувати такою злегка рожевою помадою від Avon Color Trend. Це також, скажімо, досить бюджетна помадка. Я вже її в одному із відео для покупок показувала. Вона ось такого ніжно-персиково-розового кольору. Вона просто неймовірно гарно пахне морозивом. Звичайно, вона, скажімо, досить така маленька. Ну, проте вона, скажімо, бюджетна. І в ній досить достойна упаковка. Я думала, що коли мені прийде за такі гроші, упаковка буде вкрай жахлива, приблизно як ось цього бальзаму, але ні, упаковка прийшла нормально. Скажімо, це два моїх улюблених для губ косметичних продуктах. Домальовую я стрілочку ось таким від Avon Super Shock олівцем, тим, що ми проводили водну лінію. Накладні вії підкручуємо цим самим станком, яким ми підкручували наші природні вії. Також, якщо у вас десь залишився клей на віях зверху, то також його потрібно замалювати чорним олівцем. Ось такі
який мій секрет мого улюбленого щоденного і святкового макіяжу, його детальна інструкція, також мої улюблені косметичні продукти. Мені дуже приємно, що ви провели цей час зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, а також підпишіться на мій канал. Мені буде дуже-дуже приємно. Таким чином я буду знати, які відео вам подобаються найбільше. Нових зустрічей! Всім па-па!